на операції стрічку з собою на серце. О! Ганя, здійнці. Раз. З кожного ракурсу. О, танцюють всі. О, як ладні. О, супер. Я согласен. Да, я согласен. Добре. Угу. О, коло ялочки. Супер. Коло ялинки. Коло ялинки. Льоню співчий. Співчий чи спавчий? Спавший чи співчий? З кожної сторони, Льоня. Молодець. Давай, виключимо вже цю музику.